Старшокласники до сортування сміття ставляться відповідально, каже учениця 11 класу Ангеліна Коза. Дівчина сортує сміття вдома. Сьогодні в екобус здає відпрацьовані батарейки. Ми маємо якесь розуміння про те, що це і економічна складова, і культурна. Напевно, почала сортувати роки два тому, коли прийшло вже розуміння своїх дій. Співпрацювати з Офісом «Розумне довкілля» у НВК номер 7 почали взимку. На кожному поверсі школи поставили спеціальні контейнери для збору паперу, пластику та змішаного сміття, каже педагог-організатор Наталя Готко. Папір окремо, пластик окремо – це знають. Все решта – це є змішані відходи. Вони всі викидаються в один зелений контейнер, діти це знають. І далі техперсонал вже просто викидає його в сміття. У нас є також баки сміттєві, вже приїжджає спеціальна машина і потім це все разом забирають. Шестикласник Денис Матвійчук каже, сортування сміття на користь природі. Додає, вдома з батьками сортує сміття також. Батарейки – ті вироби, які не переробляються в природі, які не можна викидувати просто в смітник. У нас є таких пакети, один для пластика, другий для змішаних. Третій для там шкурка для від овочів, від фруктів. Поводженню зі сміттям дітей навчають з першого класу, каже вчитель початкових класів Ольга Крикун. Зокрема, на уроках я досліджую світ. У нас відводиться окремий тиждень, де ми приділяємо увагу. Ну і, звичайно, екскурсійні моменти, такі екскурсії, коли ми можемо пройти по мікрорайону і побачити, де в нас відбувається сортування. У нас є ящик спеціальний, де ми сортуємо тільки макулатуру. Всі решта види ми сортуємо на коридорі. Восьмирічна Настя Рибак каже, вдома сортує сміття з батьками. Батарейки потім викидають в спеціальну ємкость. Складаю папір і бутилки всякі, пластик. Її подруга Єва Якубовська додає. Ми у класі збираємо бумагу, здаємо на макулатуру. Ми навчаємо школярів поводитися з небезпечними відходами, каже представниця Офісу проєкту «Розумне довкілля» Світлана Каретун. Додає, екобус виїжджатиме в усі школи та садочки нашого міста. В екобус можна здати такі небезпечні відходи, як батарейки, термометри, від побутової хімії, це можуть бути відпрацьовані фільтри, це можуть бути люмінесцентні лампи. Все це діти можуть приносити в екобус. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.